наш дорогий Господь. Ми сьогодні прийшли, щоб почути Твій голос, бо Твоє слово – суть, дух і життя. Ми дуже потребуємо цього життя, Господь. Ми знаємо, що тільки Ти, Ісус, є і світло, правда і життя. Ми відкриваємо своє серце, Боже. Вмісти в нас все те, що Ти запланував. Пошли мир нашим душам. Дай нам сьогодні оновитися в Тобі, заспокоїтися в Тобі. Дай нам прийняти, Господь, все те, що Ти приготував. Ти, Батько, добрий. Ти хочеш добра для кожного з нас. І ми сьогодні на цьому місці хочемо Тобі подякувати. Подякувати за Твою любов, за те, що Ти вибрав нас, назвав нас своїм народом. За те, що Ти, Господь, послав цей світ Сина Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за цю жертву святу, за кожну краплю крові святої дорогоцінної, якою ми викуплені для вічності. Ми сьогодні, Господь, дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти поніс наші гріхи, наше прокляття, наше беззаконня на Голгофському хресті. Ти помер за нас і воскрес для нашого виправдання. Ми дякуємо Тобі, Ісус, за те, що Ти зараз Отцем, і Ти дивишся на нас кожен день, кожну ніч, дбаєш про нас, про наші сім'ї. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою доброту і любов, незмінну, Господь, непорушну. І на цьому місці просимо, благослови нас, зціляй і тіла, і душі. Господь, давай нам надію і віру, укріпи, нехай це все служіння, це буде суцільна зустріч з Тобою, просто зустріч, щоб ми могли відчувати Твою присутність, щоб ми могли торкатися живого Бога, джерела життя. Ми Тобі поклоняємося в ім'я Ісуса. Амінь. Нема таких, як наш Господь, добрих, люблячих і милосердних. Да благословить вас Господь, церква. Ми можемо присісти. Дякуємо нашим левітам. Слава нашому Господу. Брати, сестри, сьогодні вже 8 грудня. 24-й рік, він добігає кінця. Вже дуже скоро будемо зустрічати 25-й рік. І якщо ми оглянемось на 24-й рік, які у нас почуття? Коли ми дивимося в 25-й рік, чого ми від нього очікуємо? Брати, сестри, а як ми живемо сьогодні? От прямо сьогодні, в цей день, я назвала свою проповідь «Життя надзвичайне». Життя надзвичайне. В Євангелії від Івана, 10 розділ, 10 віршом написано: «Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, убити і погубити. Я прийшов, це каже Ісус, щоб ви мали життя і мали надзвичайне». Ми дуже часто читали цей вірш в перекладі, щоб ви мали життя і мали з надлишком. Але ще один із перекладів Біблії, він каже, щоб ви мали життя і мали надзвичайне. Брати, сестри, це воля Бога для нас. Диявол приходить, щоб украсти, вбити, погубити. Ісус Христос прийшов, щоб ми мали життя. І не просто життя, а мали його надзвичайним. Що означає слово «надзвичайне»? Буквально це особливо, особливе, виняткове, необмежене. Ось саме Ісус хоче його для нас. Знаєте чому? Бо сам Ісус є життя. Сам Ісус, Його Слово, Він сам є життя. А що нам заважає жити цим повним життям? Є багато речей, але такі я виділю основні речі. Перше, тому що ми не можемо відпустити свого вчора. Дуже часто ми згадуємо про вчора, і воно дуже в нас болить. Можливо, якісь наші помилки, може, якісь поразки, може, хтось нам щось сказав, може, ми щось пережили в минулому, і коли ми про це згадуємо, нам боляче. Воно стоїть перед нами, як сьогодні. І це не дає нам насолоджуватися життям сьогодні. Брати, сестри, буває так, що ми забігаємо в своє завтра, і ми переживаємо, а що буде завтра? А як воно буде? А що буде, якщо не так буде, як я собі запланував? Ми за це можемо переживати про завтрашній день. І, брати, сестри, дуже часто ми не вміємо просто жити сьогоднішнім днем. Не вміємо жити сьогодні в мирі і в спокої. І я б дуже хотіла, щоб ми могли подивитися в Біблію і, знаєте, навчитися правильно жити, навчитися правильно реагувати і на своє вчора, і на своє завтра, і на сьогодні.
Тому хочу дати такі три важливі поради. Перша порада – завчора дякуй, завчора дякуй. І я хочу, щоб ми могли зараз прочитати 103-й псалом з 1 по 13 вірш. Благослови, душе моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душа моя Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами. Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Моїсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас, і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо небо над землею, наскільки велика Його любов до тих, котрі шанують Його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив Він від нас наше беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі Його бояться. Знаєте, що це за псалом? Оцей фрагмент, я б сказала так, це самонастанова. Коли людина, яка писала цей псалом, цей Божий муж, він сам собі каже, а ну давай, згадай всі Божі милості. Можливо, тобі не хочеться, можливо, такий важкий період твого життя, і тобі не хочеться цього робити. Але, брати, сестри, він сам собі каже, згадай Божі милості і подякуй за це Богу. Дуже часто в нашому житті і ми повинні так творити, коли не хочеться, а ми повинні самі собі сказати, згадай Божі милості. Брати, сестри, наш Господь не є нашим боржником. Він нічим нам не заборгував. Все добро, яке Він дає нам, це Його велика милість. Бо написано тут, що Він не відповідно нашим ділам і провинам зробив з нами. Ні, Він батько, який ж любить своїх дітей. Я знаю, що вдячність – це така дуже гарна якість, яка нас радує. Тут написано, що батько, наш Господь як батько, який любить своїх дітей. І я знаю, що тут на цьому місці є багато батьків. Якщо у вас є діти чи онуки, підніміть, будь ласка, руку. Ну, майже всі. Ну, майже всі. Я б сказала так, більшість людей, брати, сестри, батьки. Я думаю, що ви мене зрозумієте. Коли ваша дитина підходить до вас і каже вам, тату або мамо, я такий вдячний тобі за все добро, що ти мені робиш. Я такий вдячний тобі і перераховую за що. От скажіть, брати, сестри, батьки, от який у вас настрій в той час? Я думаю, що серце просто переповнене радістю. І ми для такої дитинки готові зробити ще більше, тому що нам приємно, коли ця дитина помічає і ця дитина нам вдячна. Правда, батьки? Брати, сестри, наш небесний батько, йому також приємно, коли його діти помічають всі його милості. Коли вони дякують йому просто за те, який він є, йому це приємно. Але, брати, сестри, це не тільки для батька важливо і не тільки батьку приємно. Знаєте, що подяка, вона важлива для нас. Наша подяка Богу, вона дуже позитивно впливає на нас самих. Я вам хочу зараз привести як приклад. Я недавно почула про цей експеримент. Це був реальний експеримент, який робили в Америці. Цей експеримент називався «Антищоденник вдячності». «Антищоденник вдячності». Взяли декілька людей, нормальних, звичайних людей, і дали їм на завдання на 2 місяці, щоб ці люди помічали все негативне, що відбувається з ними в житті, і записували це в щоденник. І от уявіть, 2 місяці кожен день ці люди помічали все погане, все, що тебе не радує, все, що тебе засмучує, все негативне. І вони все це фіксували в своєму щоденнику. Я думаю, що коли вони фіксують, от ви записуєте, ви фіксуєте, ви дивитесь на це. І знаєте, через 2 місяці ці люди, вони були в депресії. Хоч вони не були склонні до депресії. Але із-за того, що вони так довго фокусувалися на негативному, ці люди, вони впали в депресію. Брати, сестри, послухайте, вдячність, вона робить зворотнє в нашому житті. Вона піднімає нам настрій, вона дає нам радість, вона щось змінює в нашому житті і дає бажання йти вперед, іде бажання жити. Я хочу вам сказати, брати, сестри, я в своєму житті зрозуміла одну дуже важливу річ.
Я не владна над своїми емоціями, але я владна над своїми поступками. Я не можу заставити себе любити когось, але я можу заставити себе зробити комусь добро. І коли я роблю людині добро, в результаті я відчуваю до неї краще ставлення. А якщо я буду дуже часто робити це добро, то я відчую до цієї людини любов. Я не можу заставити себе радіти. Але знаєте що? Я можу сказати собі, згадай Боже милості і дякуй. І коли я дякую, в результаті ця подяка тягне за собою радість. Знаєте що, брати і сестри? Правильні вчинки завжди тягнуть за собою правильні емоції. Так само і неправильні вчинки тягнуть за собою неправильні емоції. Коли я буду дякувати, в результаті, знаєте, я буду відчувати Божу радість. Я скажу вам так, коли вранці прокидаєшся, поганий настрій, і ти думаєш, що робити, в такому поганому настрій йти в цей день, я хочу сказати, брат і сестра, дорогий друг, от просто скажи сам собі, а ну згадай Боже милості. І знаєш, і почни дякувати. Просто там, у молитві, в своїй ранковій молитві, почни за це дякувати. Як багато речей ми не помічаємо в своєму житті, ми сприймаємо це як належне. Але от коли ми втрачаємо, ми за цим потім сумуємо, ми розуміємо, наскільки важливо воно було. Але якщо ми будемо помічати ці милості, хоч невеличкі, знаєте що? Це буде піднімати нам настрій, це буде давати нам радість. От давайте ми зараз просто з місця, буквально декілька людей. От скажіть, за що ви, якщо оглядаєтесь в 24-й рік, ви можете сказати «дякую Богові»? От можна руку підняти, і щоб ви прямо з місця сказали. Є такі люди? Да, от будь ласка. Ще? За здоров'я сім'ї і благополуччя. Амінь. Дуже дякую вам. Хто може? Да, будь ласка. За свого чоловіка дякуйте Богу. Прекрасно. Я думаю, чоловік поряд з вами сидить. Як же ж вам приємно чоловік, правда? Жінка дякує, а чоловік сяє. Це чудово. Дякую вам. Да, будь ласка, сестрички. Прекрасно, у вас хороший настрій, чудово. Да, будь ласка. За духовне благословення. Дякую. Може, ще одна людина, давайте. Може, з балкона хтось. Да, будь ласка, брат. Да, будь ласка, я вас бачу. За життя? За збереження життя. Я вам дякую. Брати і сестри, знаєте, що я помітила? От експеримент для самої себе. Коли зараз звучали подяки, знаєте, що ви посміхалися. Начебто навіть хтось інший казав цю подяку, а ви посміхалися. Щось відбувається. В нас змінюється настрій, коли ми дякуємо Богу. Навіть за те, от якщо б не сказав собі, а ну давай згадай, може не згадав. А коли ми згадуємо, дякуємо, це тягне за собою радість. Брати і сестри, але знаєте що? Буває в нашому житті такі складні періоди. Може, ми оглядаємося на весь цей рік, який пройшов, і він такий важкий був для нас, що навіть просто важко згадати, взагалі важко сказати «дякую». Бувають такі моменти. Але, брати і сестри, я хочу зараз показати вам ілюстрацію, щоб ми могли зрозуміти одну важливу річ. От скажіть, ви дивитесь зараз ілюстрація, да, на проєкти. От скажіть, по-вашому, що це таке? Що це? От сестри зразу кажуть, намисто, да? Ну, дивишся взагалі, не зрозуміло, що це. Якась каша. Але, брати і сестри, покажіть, будь ласка, наступний слайд. Знаєте, що це? Це картина. Це картина з бісеру. А то був її фрагмент. І коли дивишся на фрагмент, ну, думаєш, ну, що це таке? Взагалі не зрозуміло, якась каша. Але коли дивишся на всю картину, повну картину, вона така гарна. Але знаєте, брати і сестри, це картина з бісеру. Давайте ми допустимо, що кожен наш день – це окрема бусинка. Бувають бусинки чорні, бувають бусинки білі, бувають бусинки сірі, бувають бусинки яскраві, різні бусинки. А все разом – картина. Так і в нашому житті, знаєте, коли ми дивимося тільки на фрагмент його або тільки на одну бусинку, нам здається, що щось не так. Воно не гарне, воно важке, воно чорне. Але коли пройде час, брати і сестри, знаєте, цю картину можна побачити на відстані, коли вже пройде час, ти дивишся. А це було допущено Богом в моєму житті, тому що воно було важливо для мене. І тільки, знаєте, вже пройшов якийсь час, і ти дійсно можеш свідомо подякувати. Але, брати і сестри,
коли ти це переживаєш, можливо, ти переживаєш зараз чорну бусинку в своєму житті, тобі дуже важко. Ти не бачиш, що буде взагалом. Ти бачиш тільки те, що ти переживаєш сьогодні, а можливо, період життя. Тобі здається, мені так важко. Це чорні дні мої. Я хочу вас сьогодні підкріпити, брати і сестри. Вони не будуть все життя чорні дні. Обов'язково прийде момент, коли будуть інші дні. Нам треба просто прожити цей чорний момент. Можливо, цю чорну бусинку. Воно не буде постійно чорним. Але, брати і сестри, от уявіть, якщо було б все тільки білим, що б це було? Простиня. Ну, це була простиня, воно б також було негарне. Повинно в житті, щоб, знаєте, були сезони життя. Коли все добре, ми живемо. Коли нам, знаєте, важко, ми над чимось задумуємося, що змінюється в нашому житті. Але, брати і сестри, і те, і інше потрібно. Я вам зараз хочу привести приклад з мого життя. Нехай картина буде, щоб ми могли її зрозуміти, запам'ятати, можливо. Знаєте, в моєму житті колись була така реальна чорна бусинка. Я б сказала, навіть не одна бусинка. Такий узор Бог в моєму житті, в моїй картині життя малював. Що там було, знаєте, цілий період, такий чорний період. Багато з вас знає історію, чого я звернулася до Бога, тому що в мене був чоловік залежний. Знаєте, прийшла спасати грішного чоловіка, а виявилось, що сама грішна. Брати і сестри, бувають культурні грішники, некультурні грішники різні, але людина, яка не звернулася до Бога, вона просто грішник, який потребує спасіння. І ось тоді, коли я звернулася до Бога, ми цілий такий важкий-важкий період життя, який тривав навіть не один місяць і навіть не один рік. Мені було важко, дуже важко. І тоді я плакала, я не розуміла, що відбувається. Я кричала: «Боже, ну навіщо це? Навіщо?» І ось я пам'ятаю, знаєте, на той період мій чоловік, він виніс всі свої речі з дому і взявся за мої речі. І от я пам'ятаю, прийшла зима, я відкриваю коробку з сапогами, а вони мені були одні. Брати і сестри, їх там нема. Нема сапог. А прийшла зима. Я дзвоню моєму чоловіку, кажу: «Де сапоги?» Знаєте, що він мені відповів? Він мені: «А я ще літом їх уніс». Начебто це від мені легше від цього стало. Мені ще гірше стало. Я думаю, взагалі, літом уніс, живе собі, як ні в чому не бувало. Вже такий період життя. Брати і сестри, коли він це сказав, я вам не можу передати, що я тоді відчувала. У мене була така образа, мені було так важко. Мені, брати і сестри, я думала, що я ніколи не пробачу і ніколи не забуду. Ніколи. І я пішла, оце була чорна бусинка. Я пішла в кімнату, я пам'ятаю, як я стала на коліна, і я все почала просто Богу розказувати. Як мені важко, як я не можу цього терпіти. Як просто я не зможу, Боже, простити. Я не зможу просто забути це. Як можна це забути? І я виливала перед Богом своє серце, виливала, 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 виливала. І знаєте, що я відчула в своєму серці? Що я повинна його пробачити. Що я повинна його пробачити. І ось якраз скоро вже чоловік мій прийшов. Знаєте, він дзвонить в двері, і він вже готується, він знає, що зараз шкандаль якийсь буде. Брати і сестри, якщо б я не прийшла до Бога, був би шкандаль серйозний, чесно скажу. Якщо б я от в цей день не поговорила з Богом. Відкриваються двері, він вже стоїть, готується. А знаєте що, брати і сестри, я йому сказала ті речі. Брати і сестри, якщо б не Бог, я б йому не це сказала, зовсім не це. Але я йому сказала речі, які народилися в молитві, коли я перед Богом плакала і розказувала йому про цю біду. Я йому кажу: «Вадім, можливо, я щось неправильно роблю в нашій сім'ї. Пробач мені, будь ласка, я тебе люблю». Брати і сестри, він все, що завгодно очікував почути, тільки не це. Він, знаєте, він дивиться на мене і каже: «Як ти можеш мені це казати? Як ти можеш мені це казати? Я недостойний цих слів. Я такий сякий, я таке зробив, а ти мені таке кажеш. Да що ви за люди такі християні?» Знаєте, брати і сестри, я зараз розумію, для чого це Бог допустив в моєму житті. Тепер я бачу картину. Може, не до кінця ще моя картина життя, бо я ще живу на землі, і ще Бог багато чого вишиває. Але я вже бачу той фрагмент, для чого він був. Ви знаєте, для чого, брати і сестри?
попереду було ще стільки всього, за що я повинна була пробачити людям. Бог знав, що попереду буде дуже багато ситуацій, коли я повинна пробачити. І от тоді Бог мене навчив, як це робити просто. Навчив як. Що коли тобі важко, коли тобі здається, що ти не зможеш, якщо ти прийдеш до Бога і просто попросиш, вилиєш перед ним серце, будеш його умоляти, він дасть тобі силу. В тебе цієї сили нема, але в нього є. І якщо ти будеш просити, він дасть тобі зробити те, що ти своїми силами людськими ніколи не зможеш зробити. Це тобі не притаманно, його нема в твоїй людській природі, але Бог тобі дасть цю силу. Тоді, знаєте, я побачила, як Ісуса Христа на Голгофському хресті, коли плакала. Ісус Христос висить на хресті. На нього плюють, його ображають, йому цвяхи забивають руки в ноги, а він кричить: Боже, Отче, пробач їм. Брати, сестри, ми зможемо пробачити, ми зможемо любити, ми зможемо простити, ми зможемо робити добро. Якщо ми до цього прийдемо, до Ісуса Христа, він дасть нам абсолютно все необхідне. Все необхідне. Брати, сестри, тепер я бачу, яка прекрасна ця була картина. А тоді мені було дуже важко. Тоді мені здавалося, що це суцільна темрява, і я не зможу цього пережити. Брати, сестри, ми це переживемо з Господом. Ми все з Богом переживемо. Він дарує нам на все сили. Він бачить нас, він бачить біль нашої душі, він бачить наші страждання, він бачить всі наші переживання. Він дасть нам силу. Дивіться, що написано Псалом 23, 6 вірш. Отже, добро й милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому домі протягом багатьох днів. Брати, сестри, скажіть, у які дні мене будуть супроводжувати благословіння і милості Божі? В які дні? В усі. Брати, сестри, тебе, вас, всіх нас, знаєте, кожного окремо, Бог, написано, його милосердя буде супроводжувати кожен день твого життя. Можливо, це буде радісний день, він буде з тобою. Яскравий день, він буде з тобою. Сірий день і чорний день, він буде з тобою. Якщо ти будеш іти долиною смертної тіні, написано, він буде поряд, він підтримає тебе, щоб ти не зламався, щоб ти це пройшов. Тобі буде важко, він буде нести тебе на руках, але і Господь ніколи в житті не відпустить руки. Тому я хочу сьогодні підбадьорити вас, брати, сестри. Яку б зараз ви не проживали частинку свого життя, яка б бусинка зараз не була в вашому житті, вірте Богу, що він зараз поряд з вами, він допоможе вам. І знаєте що? Давайте будемо йому дякувати. От давайте сьогодні буде момент в нашому служінні, коли ми будемо дякувати. Давайте оглянемось назад на 24-й рік і подякуємо. А можливо, та рана, яка в тебе болить, вона вже не 24-го року, а вона вже така задавнена. Знаєте, то, що я сьогодні про чоловіка згадала, у нас зараз прекрасна відносина, у нас прекрасна сім'я. І воно в мене вже не то, що не болить, а взагалі не болить. Ну, взагалі, від слова зовсім. То, що я думала, що не зможу простити, забути, брати, сестри, зовсім не болить. Це тоді мені так здавалося. Дорогий друг, можливо, тобі сьогодні треба відпустити це. Можливо, попросити у Бога пробачення чи пробачити. А можливо, просто, знаєте, цю біль, яка тебе мучить, віддати Богу сьогодні. Просто віддати. Давайте ми просто накануні 25-го року, все, що нам заважає, все, що болить, давайте Богу віддамо і подякуємо йому за все. Може, ти зараз не розумієш, навіщо ти це проходиш. Але, друг, прийде час, коли ти побачиш цю картину, яку малює Господь, і скажеш, вона гарна, вона прекрасна. Все, що ти допустив Бог в моєму житті, воно було для мене дуже важливе. А знаєш, чому важливе? Ситуація пройде. А та якість, той навик, який ти придбав, він з тобою залишиться. Розумієш? Ця біль мене, страждання мене, ситуація мене, але та якість, той характер, який в результаті ти отримаєш, він з тобою залишиться. І це було прекрасно. І ніхто в тебе його не відніме. Амінь? Це було перше. Коли оглядаємося назад, давайте ми будемо дякувати Господу. Брати, сестри, друга порада. Завчора дякую. А в майбутнє дивися з вірою. В майбутнє дивися з вірою. Перед нами 25-й рік. Як нам дивитися в цей рік? Нас звідки лякають, кругом лякають, що не прочитаєш, що не послухаєш. Ну просто суцільний жах. Як нам дивитися в 25-й рік? Я б сказала так, брати, сестри. З вірою. З вірою в нашого Господа. Давайте почитаємо Матфія 6 розділ, 25-й, 34-й вірш. Дивіться, що написано. Це Ісус каже. Задля цього кажу вам. А знаєте, задля чого? Задля того, щоб ми жили в мирі і спокої. Щоб у нас було життя нормальне, повноцінне життя.
Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя. Що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Отже, не журіться про завтрашній день. І ще раз, не журіться про завтрашній день. Бо завтрашній день і сам про себе поклопочиться. Вистачає дневі власних турбот. Брати, сестри, це нагорна проповідь, це серце вчення Ісуса Христа. Він це сказав для того, щоб всі християни, всі люди знали, як їм жити повноцінним життям. І знаєте, що сказав Ісус? Не забігай в завтрашній день. Живи сьогодні, бо написано в Біблії, що милість Божа оновлюється кожен день над нами. Ти прокинувся вранці, встав, а Божа милість вже оновилася на сьогодні для тебе, щоб ти міг прожити сьогоднішній день. Брати, сестри, я вас хочу зараз запитати. Написано в Матфія такі слова, Ісус каже, що моя ноша, каже Ісус, вона легка. Він каже, що прийдіть до мене і навчіться від мене. Я лагідний, покірний серцем, знайдете спокій вашим душам, бо ярмо моє любе, а моя ноша легка. Моя ноша легка. Я роздумувала недавно. Моя ноша легка, Ісус сказав. А чого ж нам тоді так важко? Якщо ноша Ісуса легка, то чому нам так важко буває? І я отримала для себе супервідкриття. Хочу з вами поділитися цим відкриттям. Дивіться, тут в мене така є сумочка. От, брати, сестри, скажіть, що це таке? Це каміння. Я не буду кидати ні в кого каміння. Зразу попереджаю. Брати, сестри, це камінець. Петя запереживав, да? Не переживай, Петя. Брати, сестри, це камінець. Давайте ми уявимо, що це турбота сьогоднішнього дня. Оце камінець – це один день. Знаєте, Ісус сказав, достатньо для кожного дня своєї турботи. Оце турбота одного дня. Знаєте, якого? Сьогоднішнього. Він, знаєте, такий, я б сказала, не зовсім легкий, ну і не такий важкий. Я б сказала так, я можу його посильний для мене. Я можу його носити, я відчуваю таку трошки важкість, але не то, що я вже прямо і знімагаю. Це турбота одного дня, заботи одного дня. Для мене це посильно? Посильно. А знаєте, чому нам важко, брати, сестри? Бо в мене є от сумочка. А знаєте, що таке в сумочці? Я скажу вам так, от зараз я піднімаю, мені важко. Навіть Сережа сьогодні жаворонку підняв вранці, каже, ого, така важка сумка. Я кажу, для тебе чоловіка важка, уяви, яка для мене для жінки важка. Брати, сестри, знаєте, що тут лежить? Такі самі камінці, тільки не один, а їх багато. Вони невеличкі самі по собі, просто їх багато. Брати, сестри, це турботи не одного дня, це турботи завтра. А що буде зі мною через неділю? А що буде зі мною через рік? Чим більше днів, за більше днів ти переживаєш, тим тобі ж важче. Ти ходиш, цю сумку за собою таскаєш, ну реально, я б втомилася, я не знаю, скільки б я так змогла б нормально проходити, прожити, якщо б тягала б цю сумку. Брати, сестри, але турбота одного дня для мене нормальна і посильна. Знаєте, що каже Ісус? Не треба тягати сумку. Не треба тягати сумку. Коли прийшла тобі думка, а що буде завтра, а що буде там через місяць, а що, скажіть, що це міняє? Ти можеш щось виправити, ти можеш щось, ну що може змінитися? Нічого не зміниться. Єдине, що у тебе миру не буде, ти не зможеш нормально жити. Тобі буде просто реально важко. Але Ісус Христос сказав, якщо ви будете дбати, ні, треба планувати на майбутнє, планувати. Але Ісус сказав, не журіться про завтрашній день. Не написано, не журіться. Що таке не журіться? Не переживайте, не бійтеся. Що з вами буде завтра? Він каже, я вам дам сьогоднішній день. Живіть в цьому дні сьогоднішньому. Несіть турботу одного дня. Амінь, брати, сестри. Але ж все ж таки нам хочеться знати, що буде завтра, правда? Ми такі ми люди. Нам здається, що нам буде легше. Брати, сестри, нам не буде легше. Якщо ми будемо знати все життя наперед, нам не буде легше. Там буде попереду стільки ситуацій, коли буде важко, але ми про це зараз не знаємо, живемо. А коли ми стикнемося нос до носа з цими ситуаціями, Бог нам дасть сили їх вирішити. Але не зараз. Але ж все ж таки, що буде завтра? Брати, сестри, я вам зараз відкрию. Що буде завтра? Зараз відкрию. Зараз відкрию вам
на прикладі з Біблії. Приклад, народ Божий вийшов з єгипетського рабства. Скажіть, скільки вони були в рабстві? Довго. Вони були там майже 430 років. Ось вони вийшли в пустелю, йдуть по пустелі. Хто пам'ятає, скільки вони ходили в пустелі? 40 років. Що вони там їли? Ману. Вони їли ману. Брати, сестри, пам'ятайте, що Бог сказав про ману? Скільки днів наперед треба ману збирати? На скільки днів? На один. Ну, виключно в суботу, треба було на два, щоб був один вихідний день. А так, брати, сестри, треба було зібрати ману вранці на сьогоднішній день. А знаєте чому? Бо Бог хотів показати своєму народу, не дбайте про те, що ви будете їсти завтра. Я дам вам силу заробити, щоб... я дам вам силу це. На все це я дам вам силу, не переживайте. Він хотів, щоб народ Божий навчився так жити, довіряючи нашому Богу. І от дивіться, вони їли ману. Це було таке, як іні, які вони збирали, і пекли потім ліпьошки з нього. Вони були смачні, вони їли всі 40 років. На одну людину приблизно один гамір. Гамір – це 3 літри. Брати і сестри, їх було приблизно 3 мільйони. 3 мільйони людей множить на 3 літри – це 9 мільйонів літрів в день. Знаєте, скільки це, якщо б ми могли уявити, щоб уяву включити? Будь ласка, покажіться. Це 45 вагонів по 15 тонн кожного дня. Ви взагалі уявляєте? Це кожен день 45 вагонів по 15 тонн. А вони там були 40 років. І от коли я просто на це дивлюся, я розумію, наскільки великий наш Бог, скільки в нього є ресурса, ресурса, які не вичерпуються. Тому він каже, не бійтеся, я дам тобі силу прожити сьогоднішній день, я дам тобі силу прожити завтрашній день. Дорогі друг, знаєш, що буде завтра? Я скажу тобі, Бог буде завтра той самий, що був вчора і сьогодні. Він буде завтра той самий, він дасть тобі силу на завтра. Мана в твоєму житті ніколи не закінчиться, ти розумієш, не закінчиться. А знаєте, хто наша мана Ісус? Це Ісус Христос. Наша мана – це Ісус. Він сам про себе сказав, коли люди підійшли до нього і кажуть, ой, ти умножив хліби, це мана з неба. А він їм сказав, мана з неба для вас – це я. Я – живий хліб, який сходить з небес, щоб накормити всіх вас. Брати, сестри, коли ми будемо кожен ранок приходити до Ісуса Христа, ми будемо брати в нього силу на весь день. Господь дарує нам цю силу. Ми не повинні переживати, а чи буде у Бога завтра для мене мана? Буде мана, бо Ісус буде з нами і завтра. Тому Бог хоче, щоб ми з вірою дивилися в наш завтрашній день. Щоб ми не тягали за собою ці сумки, знаєте, може під кінець року зняти всі тягарі. І знати, мені треба нести тільки тягар одного дня. Да, я буду планувати, я буду все робити, але не боятися і не переживати. А чи буде у Бога сила завтра? А чи він не залишить мене? Не залишить, його сила буде зі мною. Амінь, брати, сестри. Я хочу поділитися з вами прикладом свого життя з цього приводу. Коли почалася тільки війна, це було в четвер, я пам'ятаю, 27-го ми ще провели в неділю євангелізацію, а потім почалася суцільна паніка. Було дуже страшно. Люди не знали, що буде завтра. І я пам'ятаю, як в магазинах ми на фозі стояли тільки 4 години в черзі, щоб придбати продукти, хліба не було, батон, це був такий взагалі дефіцит. Був такий період тоді. І я пам'ятаю, я тоді думаю, це буде 2 неділі. Це я так собі вирішила, знаєте, це буде 2 неділі. Чого? Ну вони побачать, що ми їх не хочемо, вони собі підуть. Вони ж побачать, що ми їх не хочемо, і підуть собі. А один брат підходить до мене і каже, Таня, це, можливо, буде не 2 неділі, бо я йому поділилася. Це може бути навіть декілька місяців. Я кажу, да не може бути декілька місяців. Не може бути, ми не витримаємо декілька місяців. Я стою у вікні і бачу, як Ірпінь, знаєте, обстрілюють день і ніч, стоїть дим над Ірпінем. І я думаю, там взагалі хоч одна людина жива залишилась в Ірпіні. І тут мені кажуть, декілька місяців. Де? Як можна це пережити декілька місяців? Брати, сестри, але подивіться. Ми вже майже 3 роки живемо, і Бог дає нам сили і благодаті жити. Амінь, брати, сестри. Я тоді думала, що ми не витримаємо, не витримаємо просто довго.
Але вже майже 3 місяці Господь дає нам сили, Господь дає нам віри, Господь дає нам забезпечення. Господь продовжує життя наше і наших сімей. І за це вся слава тільки йому, брати, сестри. І знаєте що? Ну, якщо вже був порив, то давайте прославимо Бога. Брати, сестри, давайте ми будемо вірити, що наш Господь, всемогутній, добрий, люблячий, милосердний Бог, Він буде з нами кожен день нашого життя. Він буде з нами в нашому завтра. І давайте ми будемо з вірою дивитися в 25-й рік, знаючи, що мани вистачить нам на все життя. Ви можете в це повірити сьогодні і самому собі сказати, мани від Бога вистачить для мене на все життя. А коли закінчиться пустеля, то тоді прийде таке ізобілля, земля обіцяна. Але навіть якщо я йду в страшній пустелі, Господь знає, коли ця пустеля закінчиться. І мани вистачить мені на все життя. Бо мій Бог, великий Бог, Він не вичерпується. Це друге, що я хотіла сказати. Вчора дивися з подякою, завтра дивися з вірою. А хочу сказати, брати, сестри, третя порада. Живи сьогодні. Група прославлення, можете проходити. Давайте будемо сьогодні жити. Давайте будемо жити сьогодні. І дивіться, що написано в Псалму, Псалом 118. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо, веселімося в ньому. Брати, сестри, скажіть, в якому дні я можу радіти, веселитися? Скажіть, написано в цьому. Знаєте, в якому дні? В сьогоднішньому дні. Цей день, 8 грудня 2024 року, створив Господь. І Бог хоче, щоб я жила повноцінним життям сьогодні. Я не можу жити вчора, все, вчора пройшло. Я не можу насолоджуватися життям вчорашньому дні, воно пройшло. Я не можу жити в завтрашньому дні, воно ще не прийшло. Я можу жити в мирі, в спокої, як Ісус сказав, життям надзвичайним, брати, сестри, надзвичайним. Я можу жити тільки в одному дні, сьогодні. Тільки в сьогоднішньому дні. Не завтра, не вчора, сьогодні. Давайте ми подивимося на цей вірш. Цей день особливим. Скажіть, хто створив цей день? Господь. А як ви думаєте, Він знає, що мене очікує в цей день? Знає. А як ви думаєте, якщо Він створив його, Він знає, що мене очікує? В нього є сила, щоб я могла прожити цей день? Є. То, брати, сестри, давайте ми будемо просто довіряти Богу і жити в мирі. Знаєте, як Він хоче, щоб ми прожили сьогоднішній день? В мирі. В спокої. Да, Він хоче цього для нас. Можливо, ти зараз зовсім не в такому стані, але, дорогі друзі, для того ми і в церкву приходимо. Бо можна все знати, знати, як правильно. Але тільки Бог може дарувати нам благодать, силу так жити, розумієте? Можна навіть розуміти, як це треба дякувати, треба з вірою дивитися в майбутнє, жити сьогодні в мирі. Але тільки до Бога, коли ми прийдемо, Він дасть нам силу і благодать так прожити. Для цього ми і в церкву ходимо. Для цього ми до Бога молимось, бо тільки в ньому благодать. Тільки Він може нам це дати. Я недавно почула, як беруть інтерв'ю у дуже відомого спортсмена. Він такий відомий, біля нього там крутяться ці, значить, репортери, беруть в нього інтерв'ю. І так його, знаєте, ой, ви такий багатий, ви такий відомий, ви такий, знаєте, розхвалюють. Як вам з цим жити, вони його питають. Брати, сестри, як часто люди дивляться на щось зовнішнє? Вони думають, що якщо людина зовні це має, вона просто щаслива. Ну, хто в душу цій людині заглядає, скажіть. Брати, сестри, знаєте, що він відповів їм? Він каже їм, знаєте, чого я хочу вам побажати? Що дійсно цінне. Шукайте миру, живіть в мирі і в спокої в своєму серці. Цінніше за цього нічого нема. Бо ви можете мати все, от про що ви зараз мене хвалите. Якщо у вас не буде миру, спокою в серці, воно нічого не варте, повірте. Нічого, якщо нема миру, спокою в серці.
Знаєте, брати і сестри, оце те, що Господь нам хоче дати на сьогодні. Він каже, тільки в Бозі заспокоїться моя душа, бо тільки Ісус Христос є хліб, тільки Він є манна, яка ніколи не вичерпається в нашому житті. І мені би так хотілося, щоб сьогодні ми всі прийшли до Ісуса Христа, як до джерела свого життя. І знаєте, дійсно попросили в Нього цієї благодаті на сьогоднішній день. Віддати Йому всі тягарі, віддати Йому всі болі, всі переживання, всі страхи. І сповнитися Божим миром і спокоєм. Оце і є повноцінне життя.